будинка на вимогу. Наступна зупинка Дніпро ГЕС. Шановні пасажири, просимо вас дбайливо відноситись до електротранспорту міста. Дотримуйтесь салонно-шоферного порядку. Поважайте братів та працівників підприємств, які роблять вашу поїздку по місту зручною, комфортною та безпечною. Наступна зупинка – вулиця Каховська. Щоб не впасти у салоні, міцно тримайтеся за поручні. Зупинка – вулиця Каховська.
Рельєфна. Наступна зупинка – 9-та міська лікарня. Лікарня. Шановні пасажири, виходячи з тролейбусу, залишайте своїх речей. Наступна зупинка – правобережний ринок. Щоб не впасти у салоні, міцно тримайтеся за поручні. Шахраї.
Зупинка. Інститут Дніпроелектро. Наступна зупинка. Прохідна ЗТЗ. Шановні пасажири, будьте взаємовічливі. Поступайтесь місцям інвалідам, пасажирам з дітьми та вагітним жінкам. Зупинка. Прохідна ЗТЗ. Наступна зупинка. Вулиця Метрополітенівська. Зупинка. Вулиця Метрополітенівська. Продукт как-то нет.
Стрілка Піт. Наступна зупинка. Завод перетворювач. Шановні пасажири, щоб запобігти падінню під час руху, міцно тримайтеся за поруч. Зупинка. Завод перетворювач. Зупинка. Завод антибіотиків. Наступна зупинка. Завод антибіотиків. Кінцева.